Зі слів матроса та капітана теплохода, чоловік, який втопився на Тернопільському ставі, поводився неадекватно. Йому не раз давали зауваження. Все сталося на другій палубі. Чоловік був там з товаришем. Розказують, що він виліз, значить, на перила наверх. Чи він стояв, чи він сидів, фотографувався, там, позував. От. А потім кажуть, що видно, він похитнувся, змахнув руками і випав через дані перила. Йому кидали три рятувальних круги. Йому кидали рятувальну мотузку, яка називається кінець Олександрова. От. І кажуть, що обично людина, яка плаває, руку вимахає на вимашки, викидає наверх, а він викидав якось руки з-під себе, так якби викидав воду, розумієте? Що розказав мені брат даного чоловіка, який потонув? Що в нього дуже брали судоми, він ніколи не залазив в воду більше пояса. Корчили йому ноги, розумієте? От. По всій видимості, або він ще й вдарився, тому що внизу там є невеликий виступ, або він впав з тієї висоти десь приблизно 3 метрів з другої палуби в воду. Злякався. Екіпаж теплоходу пробував рятувати чоловіка, проте зробити це не вдалося. В них, згідно їхньої інструкції, матрос не має права скакати в воду, тому що були випадки, що, значить, випадали люди, пригали, і потопельних, значить, робилося 2 жертви автоматично. Капітан мені розказав, коли йому крикнули, що з правої сторони чоловік за бортом, він різко почав тормозити, включив ревес, розвертав, значить, човен до даного місця трагедії, але в цей момент той чоловік вже пішов під воду. Точного місця, де саме чоловік випав і в котрій це сталося годині, ніхто не може назвати, каже Василь Козак. Це і ускладнює пошуки потопельника. Випадки в нас є різні. Були випадки такі, що навіть дівчинку ми шукали в зимній період 2 місяці. Випадки є такі, що шукаємо й тиждень. А чому шукаємо? Так, тому що я сказав, причина в тому, що не знають місця. Видимість, ну, в людей є таке поняття, що водолаз пішов під воду, і так як на ґрунті, ага, там лежить потопельник, пішов, взяв, підняв на берег, і значить все. Дана ситуація дуже надважка. Тіло потопальника продовжують шукати. Загалом на Тернопільщині цього року на воді загинуло 42 людини, 4 з них – діти.